Біля Тернопільської обласної бібліотеки для молоді буде діяти літній читальний зал під відкритим небом. Проект для бібліотеки став традиційним. Його проводять уже вдруге. Результатом задоволені. Минулого року завдяки цьому проекту до бібліотеки записалось понад 600 нових осіб. Для літньої пори це багато. Літо, у нас така традиційна пора відпочинку, і проте не всі мешканці нашого міста мають таку можливість і мають бажання кудись виїхати. Тому наш проект, сьогоднішній наш захід, розрахований саме на таких людей, які відпочивають у місті, так звані діти асфальту і інші категорії. У рамках проекту відвідувачі матимуть можливість відвідати читальний зал, переглянути цікаві газети та журнали із фонду бібліотеки, скористатись рухом BookRosser, послугою Wi-Fi, відвідати майстер-класу з бісероплетіння та виготовлення оригінальних сувенірів своїми руками. Цікаво буде й дітям. Для них організовується особлива програма із настільними та інтелектуальними іграми. Ідея літнього майданчика є досить поширеною серед бібліотек України. Оскільки бібліотеки зараз стають місцем таким збору громади, не лише місцем, де можна просто почитати літературу, але і місцем, де можна обмінятися думками, знайти співрозмовників і об'єднати громаду навколо чогось, навколо якогось проекту. І тому ми приєднуємося до цього руху, до руху організації таких літніх майданчиків, які є досить популярними по всій Україні. З 2010 року бібліотека підтримує рух BookRosser. Під час літнього майданчика він не буде винятком. Ми хочемо трішки передати ці книги і більше привернути і зацікавити, розказати, що ось такий рух цікавий, неординарний є в нашій бібліотеці, щоб люди подивилися і, можливо, хтось собі захоче книжечку взяти і принести навзамін свою. Літній читальний зал буде діяти для тих, хто матиме читацький квиток. Наша літня читальна зала буде працювати щосереди з 12 до 16 години впродовж літніх місяців.